Я вам даже більш того скажу. Я сьогодні був на пункті пропуску, який я маю на увазі Чернівецька область та Румунія. За останні декілька днів було 6 случаїв з підозрою на коронавірусну інфекцію. Це люди з відповідними симптомами, з підвищеною температурою. Ми з'ясували, що чітко було, спрацювала всі служби відповідні, і Державна прикордонна служба вовремя повідомила. Вийшли врачі-епідеміологи, на місці була швидка допомога з лікарями. Тобто все чітко сработали. Локалізували, розмістили в карантинну зону цю людину. Далі взяли відповідні тести на всі віруси і інфекції, які було необхідно. Остаточно з'ясували, що коронавіруса немає. Поставили точку в цьому питанні, відпустили людину додому.